представлену Кабінетом міністрів бюджетну декларацію на 2005-2027 роки. Представлена вона була 28 червня. Так от в ній, зокрема, мова йде про скорочення видатків на безпеку та оборону. Якщо у 2025 році це 2,2 трильйона гривень, то в 2027-му – півтора. Що все це означає? Як це читати? Ну, треба просто перестати стріляти. Війну у себе в голові вже закінчив. Лінію розміжування треба убрати у себе в голові, там, чи як там. Ну, це ж все ж цитати найвеличнішого лідера сучасності, і зараз я не про Єрмака, а про Зеленського. Ну, що значить, вони знають? Або, а може Зеленський просто не в курсі, що уряд Шмигаля Єрмаковського хоче скоротити видатки на оборону, поступово їх скорочуючи майже на 25% з 25-го до 27-го року. Або другий варіант, а може то Зеленський вже сказав, що вони вже десь договорились, тільки не знають поки що, як сказати суспільству, яким чином вони зупинили вже війну. Я не знаю, я не можу це коментувати, тому що скорочення видатків на оборону під час війни, і в той же час я читаю іншу річ в тих же самих документах. Про це публікував, по-моєму, Ярослав Желізняк у себе на телеграм-каналі і скидав цю інформацію. Так вони ж дорожній фонд хочуть відновлювати, тому що він же зараз то йде на оборону, а тепер вони планомірно хочуть відновлювати дорожній фонд, спочатку там плюс 25%, плюс 50% і потім там 75%. От якраз вам додаємо на асфальт, забираємо в ЗСУ. Ну, що вам ще, яких ще нам реформ непонятно, в інтересах якої країни діє сьогодні уряд Шмигаля Єрмака? Ну, от в інтересах якої країни вони знову хочуть будувати асфальт? Можливо, комусь вже той асфальт поперек горла став, але я думаю, що десь там біля Вовчанська цей асфальт реально комусь став поперек горла. Тому що взяти, влушпашити купу грошей на будівництво дороги Харків-Вовчанськ, увага, КПП, кордон Росія, ну, блін, ну це ж треба бути ідіотом, чи це треба бути зрадником, я не знаю. Ну от нехай розбираються знову ж таки наші правоохоронні структури. Це в інтересах якої країни вони дорогу ремонтували до КПП, кордону біля Вовчанська. Той час, коли вже останніх скільки там часу ми кажемо, що там нарощувалися російські війська, що Харківський напрямок, північні кордони, бла-бла-бла. І в той же час давайте подивимось, дорогу вони відремонтували, давайте подивимось на оборонні споруди. Де наша лінія оборони Зеленського? Я хочу побачити лінію оборони, хоч на якійсь ділянці лінію оборони Зеленського. Так, я хочу її побачити. Я вже не кажу про мільйон дронів Зеленського, ну це вже питання вже заїжджене. Але на сьогоднішній день, якщо ми заговорили про фінансування, то я хочу побачити лінію оборони, наприклад, Шмигаля, який уряд якого виділив на Запорізькій області на один зводний опорний пункт більше 100 мільйонів гривень. Тобто на 300 метрів опорного пункту 100 мільйонів гривень. До речі, аналогічно взводний опорний пункт Сумської області, туди було виділено 39 мільйонів. Називається «Почувствуйте разницю». Так виглядає мародерство. Це саме типове мародерство. І взагалі на мене, ну, в мене особисто позиція така, що під час дії воєнного стану корупційні злочини мають бути відсутні напроч. Тобто немає такої статті, як корупційний злочин. От під час дії воєнного стану. Це є державна зрада, це є підрив економічної спроможності країни під час ведення війни. Я вважаю, що це мало би розглядатися саме в контексті державна зрада. До речі, попри всю мою нелюбов до Разумкова, але саме, по-моєму, їхня там група зареєструвала цей законопроект ще минулого року. Так щось і стало. Не хочуть вважати грошові діла державною зрадою, бо ж там же ж застави нема, не вийдеш, не вийдеш. Правда? Там стаття 10.15 з конфіскацією. Тобто ми ж це все розуміємо. Але питання в тому, так, а яким чином ми збираємося вивозити цю війну на плечах солдатів і офіцерів, які сидять в окопах? Тобто, для того, щоб вони зараз говорять про підняття податків, там, вони зараз говорять про підняття там військового збору, ну, це, звичайно, потрібна річ, тому що ми лише з власних джерел можемо фінансувати Збройні Сили України. Але ще раз наголошую, долар росте, а витрати на оборону зменшуються. Отже, я так розумію, що закупівлі снарядів буде менше. Ну, вони ж то в нас врахуються. Не власне виробництво. Власне виробництво в нас організовував пан Гусів, який зараз добросовісно відпрацьовує посаду посла в Азербайджані. А що ж стало з оборонпромом? І такого можна зараз, знаєте, скільки наліпити. Тому ця от декларація, за яку ви згадали, зменшення видатків на оборону, там ще передбачено збільшення видатків на дорожнє будівництво. Ну, от яких ще нам реформ не вистачає. Хтось, напевно, рішив договоритися посередині і що то знає. Я хочу тільки почути від пана Зеленського, де та середина.
От для мене особисто, тому що прелюдія у вигляді швейцарського саміту перед самітом за участю Росії вже відбулася. Про саміт за участю Росії вже всі говорять. Про грів суспільства, про те, що ми не програли, бо в нас є столиця і вихід до моря, вже відбувається на телеканалах Г плюс Г і інших там дотичних. Дискредитація Збройних сил України, ну, не лише ж Мар'яною Безуглою відбувається. Слухайте, я тут недавно прочитав, що я самий цитований політик в Росії. Все, значить, я тепер російський агент. Ну, то що я можу сказати? Ні, то, що Садовий може маму рідну продати за пару гривень, ну, це вже для мене давно не секрет. Тому що саме його медіапомийки починають зараз поливати брудом дуже багатьох людей, які критикують владу. Але що сказав найвеличніший лідер сучасності? Я зараз про Єрмака. Що корупція в Україні не сама корумпована держава. Просто є негодяї, які спеціально масштабують цю проблему в медіапросторі. Я повністю погоджуюсь з Єрмаком. Так, цих негодяїв є прізвища. Ну, наприклад, Трубіцин, наприклад, там Трухін, наприклад, там хто там ще там, голова Держфонду держмайна, який в бігах, наприклад, депутат Халімон, наприклад, ті, які там корупціонери, депутати, які допомагали ухилятися від служби в Збройних силах України. Тобто, якщо він мав на увазі цих негодяїв, я підтримую Єрмака. А якщо він мав на увазі негодяями, назвав людей, які розповідають про цю корупцію, ну то вибачте, засунути язик в дупу Єрмака, то тільки для позитивних банкоматів. Так, тільки позитивні банкомати можуть мовчати про це під час того, коли армія вмивається кров'ю на фронті. І от мені дуже цікаво, кого мав на увазі пан Єрмак. Ну, десь так. До речі, стосовно бюджетної декларації, там же ще в частині соціальних видатків пропонується відмовитися від підвищення прожиткового мінімуму і мінімальної заробітної плати, а перед цим буквально була новина з ініціативою Галини Третьякової, що не вистачає на життя помічникам народних депутатів, потрібно їм підвищувати заробітні плати. Як це все звести докупи? Ну, давайте я вам зведу докупи. Зарплатний фонд помічників народних депутатів 80 тисяч гривень. Увага, на 4 людей. Ну, давайте, от ви проживаєте в Києві, от ви журналістка, от вам 20 тисяч гривень. Ви проживете в Києві на маршрутку, на метро, туди-сюди, на добиратися на роботу і назад, орендувати, можливо, квартиру. Ні, ну, якщо проживете, тоді, ну, я тоді так і скажу. Ви розумієте, дуже гарна цитата. Депутати хочуть своїм помічникам підняти зарплату. В них зараз 80 тисяч, а хочуть зробити 130 тисяч. Ну так кажіть чесно, це ж на 4. Це по-перше. По-друге, не всіх помічники мешканці Києва. Багато з них приїжджі, працюють на роботу, їздять, добираються і орендують житло і так далі. Це другий момент. А тепер давайте поговоримо про те, як вони хакнули Верховну Раду. Тобто, замість того, щоб розкручувати ситуацію зі скандалом, з мертвими душами у Верховній Раді, тобто, ви знаєте, що в Верховній Раді є апарат Верховної Ради, ну, там багато працівників, і в них є зарплати. От я вам скажу, заробітня плата такого собі пана Теплюка, якому, блін, я не пам'ятаю, з якого він року народження, ну, він ще працював з 91-го року, ще при УРСР, напевно, працював в Верховній Раді. Він за цей рік задекларував, за минулий рік, більше як 3,5 мільйона гривень. Води шукати треба, а не серед помічники чи не помічники. На 4 80 тисяч – це 20 тисяч гривень зарплата. Ну, я не знаю, в Києві як там зараз людям живеться. Але справа не в тому. Ще раз наголошую, у Верховній Раді є так звані мертві душі, тобто вакантні посади, а фінансування на рівні повного штату. Що вони роблять? Вони ці вакантні посади, залишаються гроші і собі на премії шурують. Воде собака зарита, воде проблема є. Я вам одну людину назвав зарплатою 3,5 мільйона за рік. 3,5 мільйона за рік зарплата. У нас депутати не мають, якщо брати офіційну зарплату, разом з їхніми депутатськими відшкодуваннями, з житлом і з тещами Стефанчука і так далі, вони навіть половини того не мають. Що може отримувати працівник апарату Верховної Ради в юридичному відділі, якщо не помиляюся. Бо я вивчав це питання, мені просто декларація його впала в очі. Не считаючи пенсії, бо ще раз наголошую, йому вже, там не пам'ятаю, скільки йому років, йому 60 плюс років. Розумієте? От. І він ще працює з часів УРСР. Там сидять люди, які працюють ще чорт знає скільки. Депутати приходящі, уходящі, вони там сидять вічно.
І я дуже добре знаю історії, як там і в юридичному відділі, і в тому антикорупційному консультативному відділі, які вони дають консультації. Тобто я це пам'ятаю ще з тих часів, що вони там половину з них треба порозганяти. Розумієте? А ми тут чіпилися за помічників. Ну, можемо, в принципі, покритикувати помічників депутатів, але вони є звичайні працівники. Ще раз наголошую, хто вважає, що зарплата 20 тисяч гривень в місяць в Києві – це великі гроші? Ну, напевно, значить, тоді треба жити по принципу комуністів. Отняти і поділи. А я все-таки шукаю корінь зла не в працівникові, найманому, до речі, найманому працівникові, який з моменту якого можуть, як то кажуть, і звільнити, і разом з закінченням каденції він і так стає безробітним. Так от, я просто цю історію дуже добре знаю, бо я це все бачив, я це все проходив, я пам'ятаю цей депутатський фонд, або піди не відгуляю відпустку помічника, не відпусти, а зараз же депутати працюють без відпусток, отже, в них же ж воєнний стан, а отже і помічники без відпусток. А от не відгуляй помічник відпустку, так тобі гроші не відшкодують. Ну там є дуже багато нюансів, якщо ми так будемо зараз там розбирати достеменно. Тому я тут якраз таки зради не бачу, хоча до Третьякової за її неякісних дітей в мене більше претензій, скажімо так, з морально-етичної точки зору. Але не тут зрада. А от в апараті Верховної Ради, отам, повірте мені, там такий каландайк, ви собі навіть не уявляєте. Якщо проаналізувати, як вони тими мертвими душами увеличують собі премії і зарплати, і надбавки, то ви офігієте. Просто ніхто цим не займається. А вибачте, а ми з вами тут теж не можемо через YouTube всі ці проблеми порозслідувати. Тому треба менше красти, треба боротися з корупцією. Для того, щоб не збільшувати податки, треба корупційну корито закривати. Ви ж подивіться, нас на сьогоднішній день, ну, нас немає. Вони ж прийшли бомжами в парламент, без будь-якого бекграунду, просто маючи прапорець за команда над головою. Розумієте? Ви подивіться сьогодні на них, подивіться на їхніх родичів, тьощі, мами, куми, брати, свати, ну всі мільйонери, всі латифундисти. От мене це більше турбує. Другий момент, ви подивіться на історію, як сьогодні Фірташа з Новінським розтамажують. Не звертали увагу, можливо? Я вам скажу, Вищий антикорупційний суд скасував арешт на ці активи по фірташовських облгазах. А Печерський суд за клопотанням слідчого назад їх арештував. Знаєте, як що це відбувається? Це так татаровські ребята заходять в долю. Фредлінг це називається. Тобто ми тебе кошмаримо звідси, а не хочеш, щоб ми кошмарили, то дай нам зайти в долю. Отак це називається. А хто має вплив в нас на суди? Ну не ми ж з вами, правда? Наш вплив на суди не для кого, не секрет, хто має. Так от, ну Новінському сьогодні нещодавно підкоригували, так вони сформулювали, ну вибачте, ну не сісти, не встати, не вкрасти, не посторожити. Підкоригували рішення РНБО і привели його до відповідності і повернули фірмам Новінського ліцензії на газвидобування. Яких вам ще реформ не вистачає? А ви кажете про збільшення зарплати 20 тисяч гривень, чи буде там 25 тисяч гривень в помічника народного депутата. Ну це ж все ж фігня, розумієте? Води, мільйони, а ми тут дивимося, як би то так, ото, що там ще там в когось там 5 тисяч гривень надбавки не отримав. Ну блін, ну це не серйозно. Є глобальні процеси в країні, де вони займаються тирінгом грошей. Серйозним тирінгом грошей. Найбільше тиряться земельні роботи і ці дорожні роботи. Ще в нас тирінг грошей відбувся по оборонним спорудам енергосистеми. Там відбувся колосальний тирінг грошей. Ну, і подивіться, як структура, якою керував Мустафа Найєм, витрачала гроші, на яку кількість спорудили вони роботи. І Укренерго, державна компанія, яка кількість була. От що треба досліджувати. Друзі, там мільярди.